тимчасово зупинити Брекзит. Париж і Берлін готові відтермінувати вихід Великої Британії з Євросоюзу. Про це Еммануель Макрон та Ангела Меркель заявили напередодні під час двосторонньої зустрічі у французькій столиці. Якщо Лондону потрібно більше часу, він його матиме. Однак угода про сам Брекзит перегляду не підлягає, резюмували лідери. Поки що розлучення Великої Британії з ЄС має відбутися 29 березня.